У Надвірнянській міській раді відбулась 20-та сесія 8-го демократичного скликання. Присутні перед розглядом порядку денного вшанували пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання та виконали державний гімн України. Депутатами було ухвалено рішення про присвоєння відзнак воїна світла посмертно полеглим бійцям в російсько-українській війні, вручення яких буде відбуватися 23 травня на Майдані Шевченка. Розглянувши подання Надвірнянського міського голови про присвоєння звання воїн світла військовослужбовцям, які загинули під час участі в бойових діях в російсько-українській війні, керуючись положенням про звання воїн світла, затвердженим рішенням виконавчого комітету міської ради за номером 116 від 28 вересня 2022 року, міська рада вирішила присвоїти звання воїн світла військовослужбовцям посмертно, які загинули під час участі в бойових діях згідно додатку. Також міський голова порушив питання щодо фінансування телерадіокомпанії та наголосив, що існує потреба в пошуку додаткового залучення коштів. Наступні кошти, які по волі депутатів, які будуть направлятися, будуть тоді направлятися, коли телебачення буде з сторони шукати кошти від інших громад. Ми закриваємо борги по електроенергії за частоти, але ми також маємо усвідомлювати, що колектив ТРК «Надвірна» має шукати додаткові резерви для того, щоб ми думали про колектив, за збереження колективу і за заробітні плати. Щоб ви усвідомлювали, що окрім бюджету Надвірнянської громади, платників податків, є бюджети інших громад, і надання якісного продукту, контенту, який ви зможете зреалізувати. Депутати на сесії ухвалили меморандум про подальшу співпрацю із Зіньківською територіальною громадою Полтавської області. Про що йде мова? Це громада, яка прийняла першу хвилю нашої збройних утворень територіальної оборони на початку війни. І співпраця налагодилася, люди адекватні, щирі. І зв'язалися такі зв'язки між військовими, і вони звернулися до військових з проханням про підписання меморандуму про співпрацю. І, вивчивши нормативну базу, є така можливість підписати меморандум між містами однієї держави. Як правило, таке практикувалося вже останні з часів незалежності, як правило, між містами Заходу і Сходу. Зіньківська міська рада Полтавської області виявило бажання з нами підписати меморандум. У вас проєкт рішення є цього меморандуму. Своїм рішенням ми погоджуємося меморандум і даємо дозвіл міському голові на підписання його. У Надвірні планується створення сміттєпереробного заводу, який буде одним із декількох в області. Вони перероблятимуть відходи, а те, що неможливо до переробки, буде потрапляти на завод в Бурштин і спалюватись. Зараз по погодженню з ТПВ Івано-Франківська область попала в число тих трьох областей по Україні, це Київська, Закарпатська і Івано-Франківська, яка під егідою Кабінету міністрів буде визначені 5 кластерів по області. Це є Калуш, Надвірна, Косів, Бурштин і Городенка, де будуть будуватися сміттєпереробні заводи з сортувальними лініями. Все інше, яке не підлягає переробці і здачі на вторинку, буде вивозитися на завод, який буде розташований в Бурштині, для остаточного спалювання і відповідно виробництва електроенергії і всіх похідних, які можна, і газу. На сесії відзвітували директори медичних закладів громади. Кожен представив звітність у вигляді презентації показників, яких було досягнуто, кількості проведених операцій та здобутків за час надання допомоги пацієнтам. Це не гіпсоїд, це оперативне лікування, яке наші травматологи володіють, напевно, що новітніми технологіями, які є в Івано-Франківській області, це точно, для того, щоб надавати якісну травматологічну допомогу. Ми вже маємо напрацювання, але ми звітуємо за 22-й рік, наскільки ця травматологічна служба пішла вперед. Ви бачите, відновлені операційні, стильові операційні лампи, оснащено урологічну службу. Урологи наші почали використовувати ендоскопічні втручання. Неонатологічна служба, яка в нас ново заведена, вона оснащена повністю від кювезів,
до реанімаційного столика ШВЛ моніторингом пацієнтам по технічному оснащенню. Вона повністю відповідає всім вимогам НСЗУ. Було зроблено значний прорив у полі підвищення якості надання медичних послуг. Завдяки проведеним ремонтним роботам та придбанню нової медичної техніки вдалося значно покращити умови перебування лікування пацієнтів. Крім того, встановлено співпрацю з благодійними фондами, що сприяє розвитку лікарні необхідними ресурсами. Також високий рівень професійної підготовки працівників лікарні, що гарантує високу якість медичного обслуговування пацієнтів. Всі ці досягнення дозволяють нам з певністю стверджувати, що дитяча лікарня Надвірянського району продовжує бути однією з найкращих лікарень не лише в районі, але і в області. В нашому центрі задекларовано 40 153 пацієнти, це мешканці нашої громади і не тільки, тому що згідно 503 наказу Міністерства охорони здоров'я про вільний вибір лікаря, багато пацієнтів і мешканців громади обирають собі лікарів в різноманітних закладах, навіть в сусідніх громадах. І аналогічно так само відбувається у нас. На сесії було порушено і продискутовано питання щодо розміщення сміттєвих урн на території громади та запропоновано шляхи належної її реалізації. На сьогоднішній день у нас та кількість смітників настільки поскорочувалося, що то вже треба звернути увагу, поки ми не дійшли до цубунника. Моя думка, запрацює вихід наступний, запрацює правильно екологічна інспекція по благоустрою муніципальному. Тоді можна в частині цього встановлювати смітники не тільки в центральній частині міста, а й по околицях. Також на сесії було розглянуто питання про внесення змін в програму розвитку місцевого самоврядування Надвірнянської міської територіальної громади на 2022-2024 роки. Про внесення змін в програму забезпеченої мобілізаційної підготовки та оборонної роботи Надвірнянської міської територіальної громади на 2022 рік-2024 роки. Про затвердження порядку надання пільг компенсацій на оплату житлово-комунальних послуг реабілітованим громадянам, особам з інвалідністю першої та другої групи та дітям з інвалідністю до 18 років позору, військовослужбовцям до отримання статусу учасника бойових дій, сім'ям зниклих безвісти під час участі в бойових діях, про виділення коштів з бюджету міської ради для надання адресної грошової допомоги громадянам Надвірнянської міської територіальної громади. Загалом обранцями громади було розглянуто більше 30 питань.